Привіт! Я Остап Українець, а це квантова філологія. Отож, книга Ора, або послання Оріян Хозарам, або листи до Ока Божого, або чар-книга. Це все назви, під якими рукопис Войнича відомий в середовищі українських рідновірів. Проте, на відміну від Велесової книги, про яку ми говорили минулого разу, рукопис Ора, чи то пак рукопис Войнича, справжній. І тому, перш ніж занурюватись у фантазії українських неоязичників, спершу треба таки розібратися, чим він є насправді. Рукопис Войнича – це, як не дивно, рукопис, названий так на честь бібліофіла Міхала Войнича, котрий купив його 1912 року. З тих пір ніхто так і не зміг його розшифрувати, і він став, цитуючи Вікіпедію, святим граалем криптографії. Нерозшифровані тексти – річ загалом не така і небуденна. Скажімо, ми досі не знаємо, що написано на кноському диску. Такі системи письма, як єгипетські ієрогліфи чи критське лінійне письмо Б, намагались розшифрувати десятиліттями, аж поки не вдалося знайти потрібний ключ. Для єгипетських ієрогліфів цим ключем став розетський камінь, вірніше, кілька власних назв. А для критського лінійного письма Б – щасний здогад, який полягав у тому, що насправді перед дослідниками грецька мова просто записана незнайомими знаками. Ця проблема взагалі доволі типова для криптографії, особливо коли йдеться про читання текстів, написаних іншими мовами. Не знаючи ключа, зрозуміти, як саме належить читати певний текст, іноді буває надзвичайно складно. Зрештою, ви самі стикалися з цією проблемою, коли їхали за кордон, і там намагалися зрозуміти написи іншою мовою, або, що гірше, іншою знаковою системою, про принцип кодування якої ви не маєте уявлення. Проте є в рукописі Войнича дещо, що відрізняє його і від кноського диска, і від критського лінійного письма. Це період. Радіовуглецеве датування з'ясувало, що пергамент, на якому написано рукопис, було створено між 1404 і приблизно 1440 роком. Звісно, не варто виключати і того, що певний раніший рукопис міг бути переписаний на пергамент з часом, або певний новіший текст було записано на старому пергаменті. Проте суперечка про десятиліття, ба навіть одне-два століття, тут не настільки важлива. І прикметний рукопис абсолютно не цим. Прикметний він тим, що його знакова система не споріднена взагалі з жодною відомою людству. При цьому літери написані абсолютно впевненою рукою людини, котра знала, що вона пише. Але навіть це не основна загадка рукопису Войнича. Основна таємниця в тому, що більше не існує взагалі жодної пам'ятки, написаної за допомогою цієї знакової системи. Ба більше, не те, що пам'ятки, взагалі жодного напису. І якщо для давніх цивілізацій типу Критомікенської чи Мінойської це нормально, від цих цивілізацій до нас взагалі дійшли хіба крихти, то цей рукопис походить із 14-15 століття. Із територій, із яких до нас узагалі дійшло надзвичайно багато рукописів. Проте нічого подібного не було і немає. А тому і шукати ключ до розшифрування поки що немає де. Ми майже впевнені, що мова, якою написано рукопис Войнича, справжня. І не тільки через впевнену руку. Впевнена рука означає тільки те, що переписувач добре володів знаковою системою і не потребував повсякчас звірятися з глосарієм. Але текст також відповідає закону Ципфа. Це хай не 100-відсотковий, але доволі надійний спосіб відрізнити осмислене повідомлення від шуму у знаковій системі, якої ми не розуміємо. Звісно, за умови, що у нас є достатньо великий текстовий корпус. У цьому тексті корпус – це майже 170 тисяч умовних слів, тобто знакових блоків, відокремлених пробілами. У цих словах начебто немає помітного для нас розділення на великі і малі літери. Проте деякі знаки можуть траплятися тільки на початку чи в кінці слова, деякі навпаки лише всередині. Все це стає підставою припустити, що рукопис було написано консонантним письмом, тобто знаковою системою, в якій існують лише букви на позначення приголосних.
а будь-яка вокалізація передається через так звані матрес лекціоніс, тобто літери, які в принципі позначають приголосні, але в певному положенні вказують на голосну, яка має читатися в цьому місці. Звідси і доволі популярне припущення, що вихідна мова рукопису Войнича – іврит, або подібна до неї. У цьому припущенні є інтуїтивний сенс. Так, рукопис найімовірніше походить з Богемії, а саме юдейська спільнота, котра там була доволі численна, історично мала чи не найбільше підстав шифрувати свої повідомлення, особливо якщо вони могли бути потрактовані як єресь. Проте навіть оце івритське припущення мало що нам дає. За всі ці роки ніхто так і не вигадав однозначного ключа, який дозволив би нам послідовно прочитати увесь рукопис. Є лише спорадичні спроби розшифрувати одну чи дві сторінки та кілька загальних припущень щодо шифру. Але для українських неоязичників немає нічого неможливого. Отож, наприкінці 70-х років Джон Стойко опублікував свій переклад кількох сторінок так званих листів до Ока Божого, а також схему транслітерації для рукопису Войнича. Але є одне але. Вихідна гіпотеза полягала в тому, що ключем до прочитання рукопису Войнича є, звісно, українська мова. Але якщо ви озброїтесь цією парадигмою, яку запропонував Джон Стойко, і спробуєте самостійно прочитати рукопис Войнича, у вас нічого не вийде. Причин цьому декілька. По-перше, інтерпретація Стойка просто ігнорує деякі літери. Так, у його системі транслітерації лише 21 знак, проти 30 регулярно вживаних і 10 спорадичних графем оригіналу. По-друге, ця парадигма повністю ігнорує матрес лекціоніс. Так, у його розшифруванні, скажімо, неможливо буде розділити такі слова, як «тин» і «кінь», оскільки записуватись у консонантній знаковій системі вони будуть абсолютно однаково. В принципі, така непослідовність у розшифруванні не дивна. Більшість дослідників, котрі намагалися розкусити рукопис Войнича, так чи так припускали, що у нього може бути кілька рівнів шифру. Скажімо, літери в оригінальному тексті могли бути переставлені місцями, а розбивка на слова зроблена зумисне неправильно. Саме це начебто має пояснювати і 21 знак замість 30, які вживаються у вихідному рукописі. Там начебто мають бути зайві літери, призначення яких просто спорадично з'являтися в тексті і заплутувати читача. Втім, хоч це пояснення доволі добре розкриває для нас проблеми, які постають перед дослідником рукопису Войнича, воно створює ще одну значно нездоланнішу проблему. Цей текст стає просто надто складним, як на рукопис 15 століття. Базова гіпотеза шифрованого рукопису полягає в тому, що рукопис Войнича написано симетричним поліалфавітним шифром. Тобто ключ до цього шифру має бути взаємозалежний із самим шифром, а крім цього – універсальним. Тобто коли ми знайдемо правильний ключ, це має дати нам змогу прочитати весь текст без особливих змін. Річ у тім, що у 15 столітті доступні засоби шифрування були доволі обмеженими і мали невисоку, особливо порівняно із сьогоднішнім днем, криптографічну стійкість. Через те і дивно, що ніхто досі не зміг його розкодувати. В цьому й полягає ключова проблема методу перестановки та перерозбивки слів, до якого вдаються Джон Стойко та інші дослідники, котрі начебто вже розшифрували текст. Їхній підхід до кожного окремого фрагменту настільки хаотичний і непослідовний, що процес читання перетворюється радше на повторне створення цього тексту з уяви. Особливо з огляду на те, що жодної системності у підході до, скажімо, голосних у цьому тексті немає. Вони беруться нібито ні звідки. До речі, суто з філологічного погляду існує залізний аргумент проти подібних розшифрувань рукопису Войнича. Українська мова повноголосна, тобто тяжіє до відкритого складу і має певну визначену структуру його побудови. Так, із заданих звуків у нас першим зазвичай ітиме глухий, тоді дзвінкий, тоді сонорний, тоді голосний. Звісно, ця схема
далеко не універсальна, проте спрацьовує вона достатньо часто, щоб вважатися визначальною рисою української мови, яка відрізняє її від сусідніх, скажімо, від польської та російської. Проти українського «молоко» і білоруського, аналогічно повноголосного «малако», у нас буде польське «млєко», і російське, у якому голосні на письмі передаються, проте фонетично починають редукуватися – «малако». Але, чесно кажучи, непридатність консонантного письма для повноцінної передачі написаного українською мовою тексту – це дрібниці порівняно зі спробами розшифрувати пам'ятку 15 століття як артефакт дохристиянської доби. І є ще один нюанс рукопису Войнича. Там доволі багато ілюстрацій. До цих ілюстрацій є підписи. І якщо я не помиляюся, поки що жодна спроба системного прочитання не дала нам системного розуміння того, що ж все-таки на ілюстраціях. Звісно, можна припустити, що це якісь алегоричні зображення. Можливо, ми не до кінця відчитуємо алегорії. Але, зрештою, ці рівні припущень нагромаджуються і дають вельми неправдоподібну картину. Скажімо, у нас є консонантне письмо, у якому 21 знак, а ще 9 просто для того, щоб заплутувати людей. Припустімо, у цій книжці слова записані неправильно і перерозбиті так, щоб читати їх було складніше, а щоб їх читати було ще складніше, деякі літери в тексті поміняли місцями. При цьому сам текст оснастили великою кількістю доволі детальних, як на 15 століття, книжкових ілюстрацій, які жодним чином не пов'язані з текстом, а все для того, щоб заплутати дослідників 20 століття і не дати їм дізнатися істину. Звісно, якщо підходити з такої перспективи, то прочитати у рукописі Войнича можна взагалі все, що вам заманеться, оскільки, звісно ж, вас не стримують жодні формальні обмеження криптографії. І наостанок. Так звана книга Ора важко страждає від хвороби усіх НЛО і привидів. Вона страшенно неконкретна. Як не існує чітких фотографій неопізнаних літальних об'єктів чи примар, так не існує і правдоподібних псевдопалеографічних пам'яток. Вони, як правило, абсолютно туманні і не схожі на жоден реальний старовинний текст. Причина дуже проста. Люди, котрі реально знають, як виглядають старовинні тексти, такими підробками здебільшого не займаються. Але, щоб не бути голослівним, я запропоную вам два рядки із перекладу Джона Стойка. «Око, поважай себе! Пам'ятай одну волю і святу совість повіки ж. У степах віра по вірі помирає, а де суст віру спустошує». Точно в такому стилі написано абсолютно весь опублікований переклад. Будь ласка, напишіть у коментарях, що на вашу думку може означати процитований вище фрагмент, бо я не маю жодного поняття. Якщо у вас одного дня з'явиться непереборне бажання розшифрувати рукопис Войнича, подумайте двічі. Тому що навіть найостанніші дослідження із залученням нейромереж дають у найкращому разі сумнівні результати. Проте рукопис Войнича все-таки артефакт надзвичайно цікавий. Книга Ора, як на мене, ні. Принаймні, значно менш цікава за повністю вигадану Велесову книгу, саме тому що артефакт, який лежить в основі, справжній. І всі спроби прочитати її як певну дохристиянську пам'ятку виглядають вельми недолуго. А вже невдовзі ми перейдемо до значно цікавіших тем. Хочете дізнатися, чому українська мова не перша за милозвучністю? Дивіться квантову філологію наступного тижня. На цьому я дякую всім, хто підтримує наш канал. Ви чудові! І нагадую, що зробити це можна за реквізитами у закріпленому коментарі під цим відео. Також можна і треба ставити лайки, дизлайки, просто коментувати, ділитись цим відео з друзями і дивитися нас у наступних випусках квантової філології та уроків літератури. Па-па!